Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Як розвиватиметься аграрний сектор економіки України та які проблеми нас ще чекають попереду і з якими проблемами доведеться боротися, ми запитаємо Олега Юхновського, голови комітету підприємців аграрно-промислового комплексу Торгово-промислової палати України. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю. І дійсно, якщо говорити про аграрний сектор, зважаючи на економічні проблеми, які зараз є в Україні, настільки це позначається на розвитку аграрно-промислового комплексу загалом України, от які вже наслідки ми відчуваються сьогодні? Ситуація доволі складна. Загалом в економіці маємо останні дані Держкомстату, які підтверджують падіння обсягів промислового виробництва. Поки агропромисловий комплекс демонструє певні позитивні показники, але ті проблеми, які накопичилися загалом в економіці, звичайно, що вони негативно відображаються на загальній фінансово-економічній ситуації в агропромисловому комплексі. Це і валютні коливання на ринку, це і суттєве здорожчання матеріально-технічних ресурсів. Це особливо дуже болюче вдарило зараз під час проведення весняно-польових робіт, здорожчання пального. Весняно-польові роботи, якщо зважати саме на ту ситуацію, яка склалася, на резервах ще якось селяни пройшли. Аграрії там були запаси якісь, і, в принципі, ще більш-менш впоралися. От що надалі? Як це позначиться на собівартості продукції загалом, на врожаї, коли вже будуть збиратися, от зважаючи те, що ми виходимо на сьогодні? Так, маєте рацію. Певний запас міцності був. Він значно менший, скажімо, як в минулому році, оскільки в минулому році аграрії закінчили значно більшими прибутками, показниками 24,5 мільярди гривень. В цьому році цей показник майже вдвічі більший, менший, 12 мільярдів гривень, тому запас міцності дещо менший. І от, власне, нестабільність на фінансовому ринку і суттєве здорожчання паливомастильних матеріалів створило певні проблеми з обіговими коштами. Звичайно, що аграрії обсіюються, і вже ранні зернові практично завершено посів у всіх регіонах України, але, звичайно, на сьогодні необхідно вже думати і працювати над тим, для того, щоб вдало провести і догляд за культурами, і, звичайно, збиральні роботи. Фактично, посівна вже фактично пройшла. На жаль, маємо констатувати, що в дуже складних умовах і за мінімальної участі підтримки, я маю на увазі, держави. От ви сказали про мінімальна підтримка держави. Надалі чи можна сподіватися, що вона збільшиться, оскільки економічний стан не настільки сьогодні, скажімо, позитивні явища відбуваються, щоб розраховувати на підтримку, на дешеві кредити або інші можливості, які сьогодні перед аграріями, і навіть на ті державні програми, які повинні були працювати як пільгове оподаткування, або якісь інші такі моменти, які дійсно могли підтримати, вони дійсно не працюють, деякі змушені були, не зможуть працювати в силу певних обставин. От як бути? Як ви бачите розвиток і що найперше, сьогодні? Це загальна проблема – стабільність на фінансовому ринку. Врешті-решт, Національний банк і уряд має навести порядок і стабілізувати ситуацію на валютному ринку. Тому що зараз, окрім того, що і так відбувається суттєве здорожчання, є певні ризики, які також закладаються в ціну і вартість продуктів, в тому числі паливомастильних, інших, насіння, там, гербіцидів і таке інше. Тому найперше питання – це наведення порядку на валютному ринку. Друга проблема – кредитні ресурси. Надзвичайно дорогі кредитні ресурси. Тому тут уряд має докласти зусиль для того, щоб, маючи такий інструмент, як аграрний фонд, для того, щоб він ефективно працював. Найперше, його необхідно привести у нормальне законодавче русло. Ми знаємо, що там є дуже багато проблем, які, на жаль, до цього часу поки ще, скажімо, не усунути ці проблеми. Створення прозорого, ефективного ринку сільськогосподарської продукції для того, щоб мінімізувати втрати, які колосальніші втрати, які несуть аграрії від реалізації за, даруйте, за мізерними цінами сільськогосподарської продукції. Це і зараз запровадження форвардної закупівлі зернових, в тому числі активна участь аграрного фонду в подальшому на інтервенціях на реальному ринку, проведення спотових інтервенцій для того, щоб привести в порядок організований ринок, для того, щоб активізувати біржову торгівлю на цьому ринку. Зараз, на жаль, ситуація така, що переважна більшість продукції реалізується поза організованим ринком за надзвичайно низькими цінами. В зв'язку з валютними коливаннями дещо підвищилися ціни внутрішні закупівельні, але якщо перерахувати це в валюті, то звичайно, що вони нижчі і дуже суттєві, навіть порівняно з показником минулого року. Тому тут є дуже багато проблем. І дійсно, держава має інструменти, має важелі навести порядок і вплинути на ситуацію. Це величезні кошти, які втрачають аграрії
які втрачають. Окрім того, ми вже сказали, кредити. Окрім того, є ще цілий ряд питань з точки зору стабільності і прогнозованості. Ситуація на внутрішньому ринку, знову ж таки, і збуту сільськогосподарської продукції. Дуже важливо, щоб в цей період... Тобто сьогодні вже варто планувати, як це має відбуватися? Абсолютно правильно. І те, що Європейський Союз в односторонньому порядку прийняв рішення скасувати обмеження на ввезення української продукції, я вважаю, це абсолютно позитивно. Тобто це торкнеться аграрного сектора? Звичайно. І який позитив, можливо, отримують або... Як моніторинг того ринку, яка продукція може бути затребувана на європейському ринку? В абсолютних цифрах експерти називають там 400-450-500 мільйонів доларів додаткові надходження від експорту продукції. Це не така велика сума порівняно із обсягами експорту сільськогосподарської продукції. Але це дасть можливість серйозно перейматися конкурентоспроможністю нашої продукції. Тобто працювати Але європейський ринок є надзвичайно конкурентним. Жорсткою конкуренцією і вихід на ці ринки буде одночасно означати підвищення якості, конкурентоспроможності продукції і на внутрішньому ринку, і можливість виходу з такої продукції на інші ринки, не лише Європейського Союзу. Якщо говорити, яких галузей безпосередньо в аграрному секторі торкнеться питання безмитної експорту продукції на європейські ринки і якої, можливо, продукції? Це молочна галузь чи інша галузь? Що насамперед буде як в авангарді? От на першому етапі дійсно продукція, яка зможе отримати відкриті ринки на європейському. Європейський Союз скасував понад 90% обмежень на товарні групи, 90% товарних груп обмеження. Але маємо сказати, що не вся продукція наша є, треба відверто про це говорити, конкурентна на цих ринків. Традиційно наше виробництво, промисловість сильна. І це сировина більше? Звичайно, що і в нас і не було великих проблем з експортом сировини до Європейського Союзу. Мається на увазі фуражне зерно, в тому числі частина продовольчого зерна і так далі. І тут ми не отримали в даному випадку додаткових преференцій. Щодо готової продукції, інших видів продукції потрібно дуже серйозно працювати. Зараз експерти... Але все-таки, от яка продукція вже сьогодні конкурентоздатна на європейських ринках, саме сільськогосподарська продукція? Ми вже сказали з вами, це сировина однозначно. Сировина, поки що готової продукції? Ні, окрім того, маємо говорити, що є у нас дуже конкурентна олієжирова промисловість, яка традиційно, в тому числі, переважно більшість, не переважно, а дуже великий відсоток експорту, структури експорту експортує до Європейського Союзу. Окрім того, можемо говорити, що ми маємо такі галузі конкурентні, як кондитерська промисловість, лікорегалувальна, пивоварна промисловість, які, в принципі, випускають доволі якісну продукцію, є конкурентними. І можуть окрім мати свій того, сегмент на європейському ринку. Окрім того, дуже активно просуваються на цей ринок виробники м'яса птиці, яєчної продукції, які вже завтра поступово, сподіваємося, будуть виходити на ці ринки і успішно там конкурувати. На жаль, дещо інша ситуація з іншої тваринницької продукції, м'ясомолочної продукції. Тут є серйозні ризики. Ризики для України і в разі підписання, а сподіваємося, що так і відбудеться, найближчим часом економічної частини угоди, маємо 10 років для того, щоб привести цей сегмент економіки в нормальний стан. Саме для аграрного сектору є 10 перехідних років, правильно? Практично повноцінна угода про вільну торгівлю буде формуватися 10 років. От ми фактично маємо 10 років для того, щоб привести в нормальне відчуття, як ти казав, аграрний сектор і особливо виробництво тваринницької продукції. І особливо зона колосальнішого ризику – це виробництво, оскільки сконцентровано майже 70% в приватному секторі, зрозуміло, що це і соціальна складова. Над цими питаннями вже необхідно працювати і вже сьогодні працювати необхідно. Які перші кроки потрібно зробити, аби адаптувати нашу продукцію до європейських ринків? Ви сказали, що дійсно це в зону ризику попадає саме аграрний сектор, але от що потрібно розпочати, щоб вивести на відповідну рівень нашу продукцію і створити її конкурентоздатною, для того, щоб не втратити навіть цілі галузі, а такі ризики деякі експерти так спрогнозують? Перше, звичайно, гармонізація законодавства. Це найперший крок, дуже багато розмов. На рівні якихось пільгових умов, можливо? Мова не йде про пільгові умови. Посилення контролю за мова, якістю продукції? Навіть не лише, в тому числі, посилення контролю, але й цілий ряд інших питань. Гармонізація нашого законодавства в сфері виробництва харчових продуктів, контролю якості і безпечності цих продуктів до європейських стандартів. Такий проєкт опрацьований, він є в тому числі зареєстрований в Верховній Раді. Два проекти законів. Необхідно активізувати роботу над розробкою цими проектами, оскільки це база
без якої ми подальшому не зможемо активно рухатися. Друге, модернізація економіки, переозброєння економіки. Для того необхідно залучувати дуже серйозні інвестиції. Особливо і дуже важливо, ми вже сказали, що немає проблем з експортом сировини. Про що б ми не говорили сьогодні, сертифікація зерна, ту, що ми скасовуємо, даруйте, це 0,01% від там, втрат чи там якихось витрат на продукцію. Є інші значно важливіші речі, над якими сьогодні необхідно працювати. А саме інвестування в харчову та переробну промисловість для того, щоб ми мали можливість формувати додану вартість, мали можливість виходити на зовнішні ринки із готовою продукцією, готовим продовольствием. Тут необхідно вважати, що ми маємо дуже серйозні ризики по традиційних ринках збуту і щороку суттєво втрачаємо на цих ринках. Хочемо чи не хочемо, але зобов'язані поступово переорієнтовуватися на інші ринки. Зважаючи навіть на той факт, що російський ринок ми можемо втратити, така перспектива, принаймні, досить реальною виглядає сьогоднішнього дня. Так, це дійсно реальна перспектива, але треба зважати на те, що дуже складне завдання, в тому числі і не лише для виробників, і для уряду максимально все-таки зберегти. Це колосальніший ринок, це наш традиційний ринок, і, звичайно, що необхідно робити все для того, щоб зберегти ці ринки. Тому що ми маємо розуміти, що ті обмеження, які запроваджує Російська Федерація, вони болюче вдарають не лише по Україні, економіці України, по виробникам, а дуже болюче вдарають, в тому числі, і по споживачу безпосередньо російському, який втрачає доступ до якісної, традиційної, до якої він звик продукції. І ми бачимо зараз те, що відбувається в Криму. Зараз які перші проблеми, які виникають з продовольством, і такі проблеми можуть торкнутися інших верств населення. А зазвичай практика така, що страдають найменш захищені верстви населення. Тобто Росія, в принципі, повинна розуміти, що вона втрачає не лише Україна, а втрачає Росія, зважаючи на традиційність наших ринків. Знаєте, і традиційність коли мова продукції. Йде про політику, на такі речі ніхто не зважає, але це мають розуміти громадяни. Прості громадяни Росії. І то, що, скажімо, в нас є випадки, як поводяться наші громадяни по відношенню до продукції інших держав, це є хороший приклад. Що тут не завжди, скажімо так, варто акцентувати на державних якихось діях, а на те, яким чином реагують йдеться про громадяни. Коли російську продукцію в Україні... Ну, є добрий львівський досвід. Я не буду вдаватися до цих речей, до детального аналізу, але є добрий досвід, коли громадяни самі можуть дуже серйозно впливати на ці всі речі і пропагувати ці всі речі. Тому що маємо чудово розуміти, що підтримуючи свого виробника, підтримуємо бюджет, підтримуємо пенсію, підтримуємо зарплати і таке інше. І це є дуже важливе. Коли ми готовимо про готову продукцію, це є питання номер один. Тому що експортом сировини ми не сформуємо ніколи бюджет. Ми маємо чудово розуміти, що маємо створювати робочі місця, і маємо створювати виробництва, які би приносили не лише робочі місця, а і відрахування до бюджетів. Пенсію потрібно щось платити. Маємо проблеми і на внутрішньому споживчому ринку, зважаючи от настільки ці всі питання, які ми вже з вами зупинялися, вдарять по споживчому ринку, зважаючи і на собівартість продукції, яка може бути уже в кінцевому результаті, і на неспроможність українців купити дорожчу продукцію. От, в принципі, така суперечність з'являється, але як вона може позначитись загалом на аграрному секторі і на соціальному аспекті? Ви знаєте, розпочну, мабуть, з того, що нещодавно Держкомстат оприлюднив інформацію. В середньому українець отримує доходи в день $8 в день. Це було до валютних коливань. Угу. Сьогодні вже менше, якщо перерахувати. Да? Це дуже малий показник. І маємо усвідомлювати чітко, що допоки цей показник буде, а він приблизно останніх 5-6 років залишається стабільним, практично не зміниться, дуже низькі доходи громадяни, дуже високий відсоток витрат саме на придбання продовольства говорить про те, що дуже велика кількість громадян перебуває за межею бідності. І це маємо це розуміти, що цілий ряд політичних проблем, які виникають, мають підґрунтя в тому числі і в цьому сегменті. Мають покращуватися доходи громадян. Це є основа. Якщо цього не буде, будуть виникати різні підґрунтя для, в тому числі, політичних спекуляцій. Це має бути комплексна програма, яка передбачатиме ці всі аспекти. Досить коротко ми завершуємо. Вчора, мені здається, віце-президент Сполучених Штатів коротко акцентував на цьому увагу. Що найперше? Боротьба з корупцією, наведення порядку. Це перше. Тоді можна буде говорити про відновлення довіри громадян до влади. Тоді можна буде говорити про проведення економічних реформ і інших заходів. До того часу це все пусті розмови. Ми маємо про це чудово розуміти. Я думаю, люди дуже чудово це розуміють.
Будемо сподіватися. Олег Юхновський, голова комітету підприємців аграрно-промислового комплексу Торгово-промислової палати України, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашій розмові, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського телеканалу. Залишайтеся з нами і надалі. Ми ще з вами обов'язково зустрінемося. Поки що, до побачення.